Вирішив зняти таке коротеньке відео, як я заправляю ось такі газові балони. Коротше, була в мене ось така горілка, я її хотів відкрутити тут, вона накручується, оця частина верхня. Зламав, коротше, купив собі другу, а з цієї старої зробив таку штуку, що заправляти. Надіваю я її на газового балона великого на 50 літрів, балона перевертаю догори ногами і заправляю. Зараз покажу, як я це роблю. Так, я перевернув балона, щоб рідина донизу пішла, і дуже сильно перевертаю, через те, що він почти пустий, там на дні трохи осталося. Підключаю цього балончика, відкриваю цього крана, тут теж є кран знизу, тоді відкриваю цього. Пішло. Ну, чути вже бовтається в самому, він був повністю пустий. Так, дивимося. Є повний балон. І так заправляю остальні. Так, заправив усі. Це вийшло в мене десь приблизно за півгодини. Все через те, що дуже помало через цей отвір у балончику переходить газ, але всі повні, і цього мені вистачить на дуже довго часу.